Далі повідомлення з-за кордону. Стрілянина в американському Лас-Вегасі. Невідомий відкрив вогонь по відвідувачах розважального комплексу Mandalay Bay просто під час концерту. Щонайменше дві людини загинули і ще 24 потрапили до лікарні з вогнепальними пораненнями. Поліція Лас-Вегаса проводить спецоперацію. Місцевих жителів просять не заходити до району, де сталася стрілянина. Припускають, що нападників було кілька.